Від Мінцифрою Армія дронів є 21 стартап, який зараз напрацьовує рішення. І кожен по з ший. них по... є по, так, по е, штучному інтелекту. Бо в чому він підлітає до впливу ребу, тобто ще може літати від пілоту, потім ідентифікує чисто візуальна ідентифікація, це що це може бути ціль, і далі йому не потрібно вже коннекшн, з тобто, реб не реп вже не, не, не працює. Він опті оптичною навігацію сам вже досягає цілі. Це буде ну насправді велика. Така, ну знаєте, зміна у війні, тому що як на це реагувати ще поки що ніхто не знає.